Зняли з лиж. При спробі виїхати з країни затримали посадовця Міністерства оборони, якого звинувачують у корупції. Совість чи спецоперація? На Росії застрелився інженер-ракетник після того, як ракета вбила його ж бабусю у Харкові. Від 20 до 40 тисяч на місяць депутати хочуть брати із підприємства гроші за бронювання від мобілізації. Небезпека на Заході. Румунські і угорські політики синхронно заявляють про свої територіальні претензії на західні регіони України. Голі розваги на Закарпатті. Мережу сколихнув епатажний виступ відомого українського гурту. І у кінці цього відео – довгі руки Кремля. Гурт Бі-2 затримано у Таїланді. Тепер їм загрожує депортація на болота. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. В Україні продовжується сезон полювання на тих, хто нагрівався на оборонці. У справі про розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлі снарядів для ЗСУ оголошено перші підозри. Зокрема, на кордоні при спробі покинути країну затримали екс-посадовця Міноборони Олександра Лієва, який і контрактував ці самі снаряди. І наконтрактували Лієва команда так, що тепер ні снарядів, ні грошей немає. Сам Лієв пояснив, що на стадії укладання контрактів усе було добре і фірма-постачальник була перевірена на надійність. Але, як кажуть, щось пішло не так. І гроші Збройних сил перевірена та надійна фірма вивела у тінь на балканські рахунки. Алієв що? Каже, що звинувачення відкидає і переконує, що із країни тікати не збирався. Звинувачення відкидає. Підозру вважаю безглуздою. Сьогодні мав відбути у відрядження до Словаччини з метою огляду машин розмінування, які мають бути доставлені до України в лютому місяці цього року. До України планував повернутися до 5 лютого, щоб особисто взяти участь у нараді, яку планую провести Мінекономіки з операторами гуманітарного розмінування. Тому ні про яку втечу з моєї країни не може йти мова. Тим більше, що я неодноразово виїжджав за кордон останній рік і завжди повертався. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в те, що корупційну систему почали ламати? Чи це лише показушні затримання? А тепер історія розплати, причому самовільної. Ось це передсмертна записка одного із російських інженерів заводу «Алмаз Антей». Він учинив самогубство, бо фактично власноруч убив свою бабусю, яка жила в Україні. Ось що він написав. Я Горобец Антон Игоревич. Несколько дней назад ракета, к которой я приложил руку, прилетела в Харьков, в дом, где жила моя бабушка по маминой линии. Она умерла. Я не смог с этим жить. Однак, попри наявність цієї записки і очевидні факти, у слідчому комітеті РФ вважають, що це було вбивство. На підприємстві розпочалася перевірка співробітників, із якими міг спілкуватися покійний. І як неважко здогадатися, у пропагандистських ЗМІ РФ цей інцидент ніяк не коментують. А я лише хочу додати, що за кожне життя, за кожну ракету, за кожне зруйноване місто і будинок розплата обов'язково буде, якою б вона не була. А ви як думаєте, дійсно розкаявся, чи йому все ж таки хтось допомагав ту записку писати? Напишіть у коментарях. Нардепи розглядають варіант бронювання від мобілізації за щомісячну плату. Спочатку розглядалося бронювання працівників підприємств. Нині ж йдеться про ФОПів. Тож, про які суми мова і як напрацювання нардепів сприймають у суспільстві, розповість наша Анастасія Дмитровська. За так зване бронювання від мобілізації нардепи, схоже, таки взялися всерйоз. Мова про те, щоб надати можливість працівникам підприємств та ФОПам купувати броні від мобілізації. Тобто щомісяця сплачувати певну суму державі і отримувати таким чином відстрочку від мобілізації. Деякі мої колеги кажуть, що якщо ставку зробити меншою за 40 тисяч гривень за бронь, то не потрібно було й починати. Нібито мале наповнення бюджету. Представники великих підприємств із сотнями працівників кажуть так: поставте планку 6 тисяч гривень, ми не витягнемо. Загалом розглядаються суми у діапазоні від 6 до 50 тисяч гривень за місяць бронювання. Якщо говорити про працівників підприємств, то для них бронь вартуватиме 20 тисяч гривень на місяць. ФОПам та ж таки бронь обійдеться у 40 тисяч гривень на місяць.
Варто зазначити, що вищі озвучені суми – це лише те, що нардепи розглядають. Тобто все поки що на стадії обговорення. Щодо реакції суспільства, то так зване бронювання сприйняли, ну, не так, щоб схвально. Позаяк, досить часто людей обурює те, що це саме бронювання ділить населення на класи. Це означає, що дозволити його собі можуть далеко не усі. Для розуміння, середня заробітна плата в Україні нині щось близько 17 тисяч гривень, а пропонована вартість одного місяця бронювання від мобілізації – 20 тисяч гривень. Відкиньте цю ідею, викиньте її на голови. Я не для того воював, щоб втратити свою країну в бунтах і розбриті між своїми. Воювати мають всі, незалежно від розміру гаманця. Закону мають притримуватися всі, незалежно від розміру гаманця. Страждати і розділяти біль, перемагати і програвати у війні мають всі, разом і поруч, написав військовослужбовець Юрій Гудименко. Але є й ті, у кого до так званого бронювання від мобілізації питань немає. Щодо нової ініціативи «Слуг народу» – 240 тисяч гривень в рік – це плата підприємства за бронювання співробітника. Це плюс-мінус 6 тисяч євро. Цілком копійчина ціна за те, щоб легально відкосити від мобілізації. А як вам така ініціатива від нардепів? Пишіть свої думки у коментарях. Що ж то за день, якщо він пройшов без скандалу? На курорті Драгобраз, що на Закарпатті, пройшов концерт гурту «Хаммерман знищує віруси». І виступ цього гурту був трішки незвичний. Хочеш, дівчинку, і нужна много робота. Відео опублікували деякі телеграм-канали і після цього понеслося. Гола вечірка, аморальність, викликаєте екзорцистів і ще багато нецензурних слів полетіло у бік гурту від людей, які досі були незнайомі навіть з їхньою творчістю. У мережі розгорівся справжній скандал про те, чи доречні зараз такі виступи та ще й голяка. Дана подія трапилася вчора у готелі «Різдво» на курорті «Драгобрат». І до вокалістів, що співають у майже голому вигляді, і до пісень з досить дивним змістом дуже багато запитань. Понеслося так, що у бій увірвалася навіть обурена Ірина Верещук. Знов читаю в ЗМІ про якісь голі вечірки на Закарпатті. Ці речі треба вже якось припиняти. Не вірю, що керівники закладів не мають інших способів заробляти, аніж дозволяти проводити сумнівно-провокативні заходи. Не вірю, що місцева влада нічого не може зробити, щоб таких речей не відбувалось. Розумію, що заклади мають якось працювати, а людям треба десь відпочивати. Але певні речі під час війни робити не можна. Просто не можна і все. Спочатку неслося в один бік, потім понеслося в інший. На захист гурту стали прихильники хамераманів. Почитала новини. В коментарях під новинами якісь люди обурюються концертами групи «Хаммерман знищує віруси». Кажуть, що це моральне дно. Ну, я розумію, що інтелектуальне кабаре і гумор панків не всім зрозуміли. Не всі розуміються на сучасному мистецтві. Але моралізаторствувати з приводу мистецтва – оце дно. А деякі коментатори взагалі засуджують порівняння виступу гурту із голою вечіркою на Росії. Бо ж гурт вже багато років виступає саме у такому образі. Мовляв, чому саме зараз усі вирішили їх хейтити? Ніколи нема спокою. Надто ж у спробах постійно хайпити на хейті. Це ж наскільки відірваним від культурного життя країни, де ти типу живеш, треба бути, щоб не чути про Альберта Цукренка та Вову Пахолюка за майже чверть століття їх творчої діяльності. Ні, ну ясно, якщо твої культурні маркери – це інстасамка та російський ютубчик, тоді можна викласти відео з хамерманами і вирячувати очі. Фу, що це таке? А що ж сам гурт? А вони вже звикли до такого хейту. Хоча їх дивує те, що виступ учасників охрестили саме голою вечіркою. Бо, як каже Альберт Цукренко, учасник гурту, наші люди глибоко зав'язли у медійному полі Росії. До речі, хамераманам за шкарпетку на цвірінчику прилетіло нібито через те, що цей образ вони вкрали саме у репера, який прийшов на вечірку до Євлеєвої. Хоча це ще за царя Гороха вигадали Red Hot Chili Peppers, а вже у них потім перейняли хамермани.
Хаммерман знищує віруси – це технопанк-гурт, який був заснований аж у 1996 році. Окрім музики і вигадування яскравих образів, вони активно закривають збори для ЗСУ. А яке ваше ставлення до такого гурту? Пишіть свої думки з цього приводу у коментарях. Поки Україна розправляється із загарбниками на одній стороні кордону і з іншого боку кордону, свої пазурі точать ще одні сусіди. Принаймні, синхронні заяви про готовність анексувати українські західні території зробили окремі представники партії з Угорщини та Румунії. Чи їх насправді імперських рух це може бути справа, і яку відповідь вже готують у Євросоюзі? Про це розкаже Вероніка Веремєєва. Кремлівські прихвостні активізувались, мерячи путінськими мріями про розпад України. Ось що заявив лідер угорської ультраправої партії «Наша батьківщина» Ласло Троцакарі. Якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, наша батьківщина, як єдина сторона в Угорщині, претендуватиме на Закарпаття. Ага, там вже одні 2 роки кричать «Київ за 3 дня». Але цей Ласло накукурікав ще й всякої маячні, точно як в тих кремлівських підручниках написано. І не билиці про те, що Україну нібито купив BlackRock, який є найбільшим у світі інвестиційним фондом, і про те, що треба вести переговори з Росією. А от лідеру румунської партії СР Клаудіу Терезіо «Однієї України мало», зазіхнув він і на територію Молдови. Ми не будемо справді суверенними, поки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах. Бесарабія має повернутися додому. Північна Буковина не може бути забута. Південна Бесарабія, Герца, Закарпаття – все, що належало і належить румунській нації, має повернутися в кордони держави. А не вдавиться? Ну, мабуть, варто для ясності навести ще одну його цитату. Я вважаю, що необхідне розморожування відносин між Румунією і Росією. Я визнаю необхідність співпраці між Румунією і Росією. Я готовий внести свою лепту в це, але тільки після того, як Росія доведе, що вона теж хоче всього цього. Тут варто також нагадати, що це саме той політик, який через кілька днів після російського вторгнення в Україну готовий був дати 5 росіянам. Якщо ж знову згадати про Угорщину, напередодні газета «Мадяр Немзет», що підконтрольна Орбану, опублікувала статтю, в якій критикує ситуацію з українськими медіами. А тепер вслухайтесь в цю абсурдну критику. Вони дають додаткові поради кореспондентам, які потрапляють до східноєвропейської країни, щодо того, що дозволено, а що ні. Наприклад, розповідають, як правильно описувати і вимовляти назви населених пунктів українською мовою, опускаючи їхні оригінальні російські назви. Згідно з цим, не Київ, а Київ, не Харків, а Харків, не Дніпр, а Дніпро, не Донбас, а Донбас. І нарешті Одеса може бути тільки Одесою. При цьому у своїй статті видання показово використовує назву «Лемберг», говорячи про Львів. Хоча в Угорщині поширена також коректна назва «Львів», яку вживає і сам угорський уряд. Критикує газета і незалежні українські видання, заявляючи, що ті нібито на гроші Сороса чи гроші європейських платників податків публікують матеріали, які задовільняють українську владу. І все це сталося напередодні сьогоднішнього візиту до Ужгорода глави МЗС Угорщини Петера С'ярто з Кулебою. Ну і по правді, перед зустрічю його заяви не сильно відрізнялись від вже згаданих. Виїжджаємо в Карпати, хочемо налагодити співпрацю України і Угорщини. І зробимо все, щоб угорська громада на Закарпатті повернула свої колишні права. Наявність російського кодла в цих країнах давно вже не секрет, та й про якісь територіальні претензії до України ультраправі, маргінальні політики з Угорщини чи Румунії теж заявляють не вперше. Але що ж за активізація така? Чому саме зараз так багато провокативних заяв, які по суті під собою нічого не несуть? А ви як вважаєте, з чим пов'язана антиукраїнська активізація деяких румунських і угорських політиків? Напишіть свою думку у коментарях. Зрадників треба знати в обличчя, особливо якщо вони усім серцем люблять Росію, але для комфорту інколи користуються українським паспортом. Знайомтеся, це Ірина Дем'яненко, 19-річна студентка і мешканка російського Пітера, родом із тимчасово окупованого українського Донецька. Дівчина, як можна було зрозуміти, любові до України чи хоча б до своєї малої батьківщини Донеччини давно не відчуває. Хоча у закріплених сторіс досі є згадки рідного окупованого міста.
Проте у щирість таких відміток повірити важко, бо місце прописки, як то кажуть, Ірина змінила. І у соцмережах своє розташування підписує просто «Росія – матушка». І цю нову батьківщину вона посилено вивчає. І вже була у Казані, Краснодарі, Адигеї, Абхазії, ті, яку теж, до речі, окупувала Росія. Але попри це, від переваг українського громадянства Ірина відмовлятися не поспішає, навіть не дивлячись на наявність російського паспорту. Навіть ця тупа зрадниця розуміє, із російськими документами далеко не заїдеш, а от український відкриває багато дверей. Паляниця, а можу ще вірш Тараса Шевченка чи Лесі Українки розповісти? Вона вже побувала у Туреччині і Об'єднаних Арабських Еміратах. А от який паспорт показувала на кордоні – питання відкрите. Але у будь-якому разі, здається, зараз саме час попрацювати над законом про анулювання громадянства для таких персонажів. Лайкніть, якщо підтримуєте цю ідею, і напишіть цій шмарі кілька теплих слів у коментарях. Музикантам російського рок-гурту «Бі-2» може загрожувати депортація з Таїланду до Російської Федерації. Нагадаю, учасників гурту затримали після концерту у провінції Пхукет 24 січня через відсутність дозволу на роботу. «Бі-2» – один із кількох російських рок-гуртів, які відкрито виступили проти війни з Україною. Після цього влада визнала лідера колективу Льову «Бі-2» іноземним агентом, а музиканти колективу були замушені виїхати з Росії. Російська служба BBC зазначає, що на даний момент учасники Бі-2, як і раніше, перебувають у центрі тимчасового утримання міграційної поліції на Пхукеті і чекають на переправку до столиці Таїланду, Бангкоку, де відбудеться суд. Звідти їх реально можуть потім депортувати до Росії. Не Бі-2 єдиним, проте Галкін звинувачує довгі руки Кремля у відмові в'їзду до Індонезії. У артиста там було заплановано концерт на острові Балі. За словами шоумена, у нього з документами для виступу все було добре. Йому схвалили робочу візу, а прикордонники були дуже чемними. Причина була названа майже одразу і кілька разів повторена різними сотрудниками пограничної служби. Письмо від правительства РФ з просьбою не впускати мене на Балі. Письмо мне было показано, но, конечно же, в копии мне вежливо отказали. Все службы, как транспортные, так и пограничные, высказывали доброжелательное недоумение, чем я заслужил такую честь и такое персональное внимание от российских властей. До цього артистові скасували концерти у тому ж таки Таїланді. А от ще один іноагент-репер Алішер Моргенштерн навпаки застряг у Таїланді і не може повернутися до Еміратів, де він жив як турист без резидентства. Вигнали із очередного моєго дому, опять після інтерв'ю Собчак, я знову бомж, я знову один. Влада Об'єднаних Арабських Еміратів, лояльна до Кремля, закрила йому в'їзд до країни. Хоча у репера там не лише були заплановані концерти, а вже розпочато бізнес. Та музикант певен, ніяк не лишать його у спокої про російські щури, які вишукують як йому та колегам, що виїхали з країни через війну Росії проти України, перекрити шляхи до дихання. Як вважаєте, чи може путінський режим реально дістати із-за бугра незгодних артистів? Напишіть у коментарях. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Переможемо! А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це дуже важливо. Побачимося!